Від імені всеукраїнської програми «Демократична школа» дуже радий вас вітати. Програма «Демократична школа» – це спільний проект Міністерства освіти України і Європейського Вергеланд-центру. Ми, як міністерство, бачимо вас агенті змін, тому що без вас ми нічого не змінимо. Тобто ми тільки створюємо умови, а ви міняєте. Education for democracy and human rights is really important to address many of the challenges that Europe has today. It's important to think that education for democracy and human rights deals with things that concern all of us. It's relevant for our everyday life. Завдяки Вергеланд-центру я вважаю, що освіта для демократичного громадянства в Україні вона набуває зовсім іншого змісту. Schools is not just the institution with closed doors. Мені здається, зараз маємо такий час, коли повинні говорити про партнерство. Не можемо в закритих системах робити і виховувати, і готувати активних громадян. Норвегія підтримує Україну, і я думаю, що підтримка демократичної школи, демократичного навчання в школі – це важливий крок розвитку українських реформ, які ми підтримуємо з норвезької сторони. Ми працюємо для розвитку демократичної освіти України, для підтримки реформ у середній школі і побудови демократичних відносин у навчальних закладах. Цей проект нагодився дуже вчасно, бо ми творимо нову українську школу. І концепція нової української школи і цінності ті, які пропонує і реалізовує проект, вони збігаються. Для нас важливо, що через те, що зараз йде дуже амбітний реформ освітньої системи, що там є стандарти Ради Європи. Уникально в этом программе это то, что здесь появился инструмент развития школ, который диагностирует ситуацию в области демократии в школе. От ми в перший день, наприклад, прийшли на цей проект, і це зразу заінтересувало. Це дуже цікаво, що я можу щось змінити. Завдячуючи цьому проєкту, можна так сказати, прокинулися батьки в цій школі. Вони долучаються активно до усіх процесів, вони не байдужі. Ви знаєте, у нас змінились батьківські збори. Коли ми приходили в школу, ми сідали за парту і інколи себе відчували, зараз нас будуть повчати. Зараз ми сідаємо за круглий стол. Зараз батьківські збори у нас проходять у вигляді тренінгів. Ми приходимо з задоволенням до школи. Коли вийшли з батьківських зборів, таких тренінгів, вони почали шукати своїх дітей по школі, обнімати і цілувати. І діти з такими переляканими очима кажуть: Оксана Володимирівна та Марина Василівна, а що ви там розповідали? Батьки такі добрі і задоволені вийшли. Завдяки участі в цій програмі учні школи стали більш вільно мислити, думати, стали не бояться вносити свої якісь пропозиції, зміни. Ми створили таку систему нормативних актів для учнівського самоврядування і структуру учнівського самоврядування, яка дозволяє провести будь-яку ініціативу дитячу. Від нас особисто пішла ініціатива до наших вчителів і батьків розробити такий статут. Це новий статут, просто про складне. Завдячуючи програмі, ми визначили місце нашого навчального закладу на наступні 3 роки. Програма «Демократична школа» вона досить розгалуджена, вона дає не тільки в самій освіті, тобто у вихованні, у навчанні певні задатки, а вона дає і можливість розвиватися і співпрацювати разом з громадою.
Для Деснянської гімназії участь в програмі «Демократична школа» якраз і є зміною або переходом від авторитарного принципу роботи як в закладі, так скоріше і в сім'ях, до демократичних відносин в нашій громаді і в нашому суспільстві Деснянському. Дали змогу кожному учаснику навчально-виховного процесу відчути свою цінність. Ми зрозуміли, що будь-яке завдання, важке чи легке, можна виконати. Дійсно хочеться змінити в Україні за свого життя щось. Але щоб ми добре пам'ятали, що ми є частинкою мережі, пропонуємо вам взяти з собою якийсь шматочок цієї нитки